Вітаю! Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. І більше про події четверга від наших журналістів далі у випуску. Пішов у засвіти. У Дніпрі попрощалися з легендарним конструктором і генеральним директором КБ «Південне» Олександром Дігтярьовим. Не міряють температуру відвідувачам, не слідкують за дотриманням дистанції та маскового режиму. Кожен десятий підприємець області порушує правила карантину. Чорна п'ятниця подніпровська. Магазини Дніпра почали розпродаж ще з понеділка. Київський воїн серед кам'яних баб. За тиждень колекцію кам'яної пластики музею Яворницького поповнить ще одна статуя. І про це та інше більш детально. Велика втрата. У Дніпрі попрощалися із генеральним директором конструкторського бюро «Південне» Олександром Дегтярьовим. Почесний працівник космічної галузі України, академік Національної академії наук, автор понад півсотні винаходів і патентів у ракетно-космічних комплексах, помер від серцевої недостатності. Раніше в нього діагностували коронавірус, чоловіку було 69 років. Проститися з ним до будинку культури машинобудівників прийшли понад 1000 дніпрян. Провести Олександра Дегтярьова в останню путь приїхав і президент України Володимир Зеленський. Він пройшов шлях від інженера до гендиректора конструкторського бюро «Південне». Написав понад 200 наукових публікацій, запатентував більше 50 винаходів, які застосовують у ракетно-космічних комплексах. Модернізував та розвивав ракетні та супутникові системи, серед яких «Дніпро», «Зеніт», «Морський» та «Наземний» старти. Олександр Дегтярьов налагодив і співпрацю з багатьма світовими компаніями та агентствами космічного профілю. Нині попрощатися з ним до будинку культури машинобудівників прийшли сотні дніпрян. Был как пружина в сложном часовом механизме космической отрасли. И этот его заряд этой пружины заставлял шевелиться весь механизм кооперации самого предприятия, международного сотрудничества, международных наших партнеров. Співробітники конструкторського бюро зізнаються, навіть не уявляють, як підприємство працюватиме без їхнього Дегтярьова. Був виключний чоловік, виключної доброти, великодуші. Він заботився завжди о людях, завжди у нас без одежок були зарплати. І він, як чоловік, він всім завжди допомагав, беспокоївся. Був дуже комунікабельний чоловік, болів за своє діло. То есть, конечно, Украина потеряла очень много с его смертью. Провів в останню путь Олександра Дегтярьова і президент України Володимир Зеленський. Я думаю, що ця людина, чесно кажучи, достойна бути героєм України, тому що вважаю, що це дійсно патріот України, який прославляв не тільки Україну на пострадянському просторі, а у всьому світі. Я думаю, що я обов'язково підніму це питання. Видатного діяча космічної галузі України Олександра Дегтярьова поховали на Запорізькому кладовищі Дніпра. Галина Гусак, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі Володимир Зеленський також ушанував пам'ять загиблих військовослужбовців. На алеї пам'яті він поклав квіти до стели зі світлинами бійців АТО та відвідав військовий госпіталь. Там він поспілкувався з бійцями та медиками. Двом лікарям гарант вручив державні нагороди. Орден Данили Галицького отримав підполковник медслужби Андрій Байцуренко, а медаль за військову службу Україні – старший сержант Наталія Плетусяк. Медаллю нагородили також пораненого в зоні бойових дій солдата Микиту Петренка. А цінним подарунком відзначили старшого лейтенанта Владислава Токарева. Нагороджена медаль за військову службу України Петренка Микиту Володимировича, солдата. Микита. Слава Україні. Дякую. Дякую вам. Одужуйте, будь ласка, хлопці.
Проінспектував глава держави і велике будівництво на Дніпропетровщині. Зокрема, проїхався південним обходом Дніпра. Це дорога в понад 7 кілометрів від Запорізької траси. Зараз на цій ділянці триває будівництво, аби розвантажити міські дороги та знизити інтенсивність автомобільного потоку. Тут облаштують дворівневу транспортну розв'язку, встановлять штучні споруди для проїзду сільськогосптехніки, перевлаштують магістральні газопроводи, повітряні лінії, електропередачі та інші комунікації. За планом, другу чергу добудують у 2021 році. Бюджету вона обійдеться у понад 1,5 мільярда гривень. Освітлення по-новому. У Дніпрі на в'їзді на південний міст з боку вулиці Яснополянської модернізують мережі зовнішнього освітлення. Комунальники замінюють старі натрієві ліхтарі на сучасні енергоощадні LED-світильники. На самій вулиці Яснополянській ще у жовтні зробили нове зовнішнє освітлення. Тепер узялися за освітлення на самому мості. Тут вже встановили 60 LED-світильників. Вони більш економічні та легкі в обслуговуванні. За останні 5 років ми освітили на даний момент вже майже 95% вулиць у Дніпрі. Це і приватний сектор, і проїзні частини. І, власне, завдяки цьому безпека і травматизм, в тому числі, набагато показники покращилися. Тому що освітлення з'явилося навіть на тих вулицях, де їх не було ніколи, або не було там останні там, років 20-30. За попередню добу на Дніпропетровщині ще 1254 випадки коронавірусу. Найбільше захворілих у Дніпрі, Новомосковську та Кривому Розі, повідомляють в обласному лабораторному центрі. Завантаженість ліжок у госпітальних базах майже 50%. 6 пацієнтів зараз на апаратах штучної вентиляції легень. В Україні знов зафіксували коронавірусний антирекорд. За минулу добу хворобу діагностували у понад 15 300 людей, майже 2000 людей ушпиталили. Найбільше число підтверджених випадків зафіксували у Дніпропетровській, Київській, Запорізькій, Харківській областях та столиці. У нас на сьогоднішній день вже відведених під лікування хворих на COVID-19 57 446 ліжок, і з яких забезпечено киснем 27 482 ліжка, і вільних 13 653. Україна отримає 100 мільйонів доларів на вакцину від коронавірусу. Гроші виділить Світовий банк. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. Наразі триває процес оформлення всіх домовленостей. Раніше за підтримки міжнародної банківської установи в нашій країні реалізували проєкт Всеукраїнського контакт-центру МОЗ. Для придбання вакцин COVID-19, а також діагностичного і лабораторного обладнання в наших комунальних некомерційних підприємствах, в закладах охорони здоров'я. На передовій боротьби з COVID майже 4,5 тисячі медпрацівників Дніпропетровщини отримали доплати за боротьбу з коронавірусом за жовтень. Про це повідомили в облдержадміністрації. На винагороди з держбюджету виділили понад 68 мільйонів гривень. Гроші перерахували працівникам Центру медицини катастроф, мобільних бригад та співробітникам госпітальних баз Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Першотравенська, Нікополя, Павлограда, Синельникового та Слобожанської ОТГ. Кожен десятий підприємець на Дніпропетровщині порушує правила карантину. Такі цифри наводять у Держпродспоживслужбі регіону. Кажуть, найчастіше працівники торгівельних закладів попадаються на тому, що не проводять відвідувачам температурний скринінг та не слідкують за дотриманням дистанції і маскового режиму. У черговий карантинний рейд разом з Держпродспоживслужбою вирушила і знімальна група відкритого. Від початку карантину Держпродспоживслужба області перевірила майже 17 тисяч підприємців. За порушення карантинних правил склали 2,5 тисячі протоколів. Цього разу фахівці інспектують магазин одягу та взуття, що на Калиновій. За постановою Кабміну, вимоги до роботи таких закладів чіткі. Відвідувачі мають бути в масках та дотримуватися дистанції, а на прилавках у вільному доступі стояти санітайзери. Ще один важливий пункт – термометрія. Тому інспекторка Маргарита Малишева в першу чергу просить виміряти їй температуру. І покажіть, будь ласка. Зараз, секунду. 34,9?
Поки одні працівники магазину розбиралися, що не так з термометром, інші телефонували керівництву. Ви повинні предоставити інформацію того, що ви маєте право знімати на території частного магазину. Раз. Я не спорю, удостоверение журналіста ви мені пред'явили. Все, це мене не устраивает. Позиваю хату. Охорона перекриває прохід і знімальній групі, і представниці Держпродспоживслужби. Чим двічі порушує закон. Інспекторка викликає поліцію. Є певний перелік закладів, які порушують протиепідемічні заходи, в тому числі от вами були складені адмінпротоколи, і ми повинні також зі своєї сторони застосувати заходи реагування. Сьогодні ми хотіли би перевірити виконання протиепідемічних заходів в цьому закладі, але нас не допускають до проведення перевірки. Побачивши на горизонті правоохоронців, працівники таки допускають інспекцію до магазину. Порушення тут є, але не катастрофічні. Інспекторка радить замінити зламаний термометр, придбати одноразові рушники та поставити окремий сміттєвий кошик для засобів індивідуального захисту. На черзі перевірка магазину побутової хімії та косметики. Тут атмосфера більш гостинна. До зали пускають, показують розмітки для дистанції, санітайзери та графік вимірювання температури у персоналу. Але без недоліків теж не обходиться. Ми повинні показати, продемонструвати, наприклад, виробничу та пакування так, з дезінфікуючим засобом. Якщо ви його розводите, ви повинні вказувати час розведення, тому що він має зберігатися не більше однієї доби. Усі зауваження Держпродспоживслужби працівники магазину беруть до уваги. Всі замечання, які були сьогодні нам представлені, ми обов'язково і справимо, і всі карантинні міри будемо соблюдати. Інспекторка Держпродспоживслужби Маргарита Малишева каже, минулого тижня перевірили 3300 магазинів, ресторанів, аптек та інших громадських закладів. В кожному десятому знайшли порушення. Тепер доведеться заплатити штраф від 6 до 20 неоподаткованих мінімумів. За результатами моніторингу накладаються штрафи. Складаються протоколи про адміністративні правопорушення, проте в одному з магазинів, де сьогодні була виявлена низка порушень, від підпису суб'єкт господарювання відмовився, тому ми будемо направляти інформацію щодо порушень до головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. Інна Таранець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Коронавірусний пакет для бізнесу. Президент Володимир Зеленський пообіцяв матеріальну допомогу тим, хто залишився без роботи через карантин. Фізичним особам-підприємцям та їхнім працівникам одноразово виплатять по 8 тисяч гривень. А щоб отримати гроші, треба зайти в додаток «Дія», ввести свої дані та номер банківської карти. За розрахунками посадовців, таку допомогу отримають 1,2 мільйони українців на загальну суму в 10 мільярдів гривень. Окрім цього, ми відновлюємо програми, що успішно працювали під час карантину навесні. Це матеріальна допомога ФОПам, які мають дітей до 10 років. Це компенсація по частковому безробіттю. Це кредитні канікули для бізнесу в рамках програми 5-7-9. Гроші дітям підприємців першої і другої груп платників єдиного податку виплачуватимуть на кожну дитину до 10 років у розмірі прожиткового мінімуму. Нові заявки та пакет документів прийматимуть до 15 грудня. У Мінсоцполітики кажуть, виплати фінансуватимуть з фонду боротьби з ковід. Ми хочемо, щоб була продовжена виплата допомоги на дітей особам, які вже її отримували у травні-серпні 2020 року, без подання нової заяви та необхідних документів. І друге, що ті нові підприємці, які хочуть скористатися такою програмою підтримки, вони зможуть звернутися за її призначенням із заявою і необхідними документами до 15 грудня 2020 року. Фінансування такої програми буде здійснене за рахунок фонду з по боротьбі з коронавірусною інфекцією. Чорна п'ятниця по-дніпровське. Почалася вона з понеділка. Деякі магазини Дніпра ще з початку тижня розпочали розпродавати товари та знизили ціни. Усе через карантин вихідного дня. За пандемією коронавірусу передноворічні акції провадять за новими правилами. Що пропонують підприємці і на що сподіваються покупці? Галина Гусак розкаже.
Карина вже другий рік поспіль чекає на Чорну п'ятницю. Говорить, здебільшого купує одяг. Нині прийшла до ТРЦ заздалегідь, шукає чобітки та сумку. Придивляється до цін, щоб потім порівняти, наскільки буде дешевше у день найбільшого розпродажу. Так, щоб сильно, звісно, ні. Тобто це не так, як в Америці. Мінус 50 або за 10% всього лише. В основному це 10-15% скидок, не більше того. Цьогоріч у середньому знижки на 30%, говорять продавці. Втім, є й більші. Стоїмость цього комбінезона, це комбінезон-трансформер, изначально, первоначальная была 2255, сейчас ее стоимость 1199 гривен. Рушники для них, вони коштували 592 гривни, зараз на них знижка 70%, це десь приблизно 220-250 гривень зі знижкою. Вот, наприклад, шубка, изначальная ціна ее була 9150, сейчас дополнительная скидочка, мінус 50%, ще дополнительная 5 буде 4350. Залишився останній розмір. Колекція застаріла і її потрібно позбутися, щоб закупити товар до нового сезону. Ось причини, чому на речі роблять великі знижки, говорять підприємці. Проте маркетологиня Вікторія Хурдей і продавцям, і покупцям радить бути обачними з розпродажами занадто низькими цінами. Наприклад, знижка становить 30%, при цьому обсяг реалізації зростає лише на 5%. Доцільно робити таку знижку? Недоцільно. Можна зробити знижку 10%, а обсяг реалізації зросте на 20%. Споживачі повинні гарно моніторити, відслідковувати ціни, щоб не бути ошуканими. Втім, українців вже й складно обдурити, говорить маркетологиня Анастасія Кудря. Моє мнение як маркетолога, Чорна п'ятниця – це більше піар-ход. І, скоріше всього, це більше такий событійний маркетинг. Тобто, коли скучно, можна організувати якесь мероприятие. Ось воно буде називатися Чорна п'ятниця. У нас дуже грамотні люди і дуже вважають свої гроші. За даними соцопитування компанії «Градус», купувати в Чорну п'ятницю збираються лише 35% українців. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І до інших тем. У Дніпрі працюватимуть 148 офіційних місць продажу ялинок. Про це повідомили в міськраді. Зелені красуні вирощують на спеціальних плантаціях, тож кожне новорічне дерево матиме чіп і спеціальну стрічку. Ялинкові базари відкриються вже за кілька днів у всіх районах міста. Ціни на ялинки стартуватимуть від 120 гривень в залежності від висоти самого дерева. Поліпшення житлових умов, допомога з працевлаштуванням та медичне забезпечення атовців. Про це говорили на черговій нараді міський голова Кам'янського Андрій Білоусов та представники громадської організації «Патріот». У подібному форматі збираються щомісяця. На них вирішують актуальні питання ветеранів АТО та членів їхніх родин. У зустрічі взяли також участь заступники мера та керівники профільних департаментів міськради. Ремонт житла і поліпшення умов проживання, забезпечення медикаментами, одноразова грошова допомога та виділення земельних ділянок. Ці нагальні для атовців проблеми обговорили на зустрічі з міським головою Кам'янського Андрієм Білоусовим. Підняли і питання вшанування пам'яті загиблих побратимів, зокрема присвоєння їм звання почесних громадян міста посмертно. Підіймалися питання по кладовищу, там де поховані учасники бойових дій АТО, щоб установити основну центральну дошку, щоб люди могли прийти, подивитися з фотографіями, які хлопці там поховані. Окремо на зустрічі обговорили питання, пов'язане із розслідуванням шахрайства щодо батька загиблого атовця. У пенсіонера зникли з рахунку виплати за загиблого сина – миколаївського дитячого письменника Олексія Кваши. За попередню інформацію, 5 років тому державна виконавиця з Кам'янського навмисно перевела гроші на чужий рахунок. Міський голова пообіцяв – візьме розслідування під свій контроль. Ця ситуація набирає резонанс не тільки в місті Миколаєві, а по взагалі Міністерстві ветеранів України, які будуть у правовому полі вирішувати це питання. І наш міський голова теж долучився до підтримки і поставив це питання на контроль, за що ми йому вдячні. Зустрічі учасників та ветеранів АТО з Андрієм Білоусовим проходять щомісяця. АТОвці кажуть, такий формат спілкування найкращий, бо на нараді завжди присутні і мер, і керівники профільних департаментів міськради, чиї компетенції – вирішення багатьох їхніх проблем. Зустріч була досить продуктивна. Від себе хочу подякувати міському голові за те, що він допомагає, йде на зустріч учасникам бойових дій. Також хочу його
поздравити з перемогою на виборах. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Серед кам'яних баб з'явиться воїн. Колекція кам'яної пластики музею Яворницького незабаром поповниться ще однією статуєю скіфського воїна. Датується вона 5-3 сторіччям до нашої ери. Знайшли її ще у 2017 році неподалік села Вишневого Солонянського району. 4 грудня статую планують встановити поряд з музеєм серед інших експонатів скіфської колекції. Кам'яного воїна вже встигла роздивитися і наша Юлія Демченко. Це і є та статуя, яка має бути встановлена на майданчику. Вона зараз лежить на боці. Там представлена голова, виділена, виділене плече. І на ній збереглися деякі елементи іконографії. Взагалі вона гранітна. Зокрема, там от під головою в нього є така якби гривня, якась шийна прикраса. І в нього є помітна рука. Це ліва рука, вона зігнута в лікті. Цей експонат фахівці музею Яворницького розшукали у 2017 році у лісопосадці неподалік селища Вишнево Солонянського району. Музейники розповідають, за кілька десятків метрів знаходилася курганна група, з якої, скоріше за все, і походить ця статуя скіфського воїна. Датується вона 5-3 століттям до нашої ери. Цікаво вона тим, що якби таких статуй такого часу зараз, на жаль, небагато знаходиться. І всі скіфські статуї, саме статуями їх правильно називати, вони всі належать чоловікам, тобто вони всі зображають чоловіків. Подібні кам'яні скульптури здебільшого встановлювали на курганах, однак ними кочовики могли позначати і територію поширення народу, розповідають історики. 48 стел та кам'яних статуй різних кочових народів та історичних періодів від доби неоліту до середньовіччя можна роздивитися на вуличній експозиції кам'яної пластики біля історичного музею Яворницького. Саме там за тиждень стоятиме і скіфський воїн. Статую планують розташувати поряд іще трьома подібними. Ми намагаємося розміщати за періодами, так, кам'яні статуї. Саме тому поряд з нашим відомим скіфом, якого називають молодий скіф, що посміхається, десь приблизно на цій ділянці ми встановимо ще одного воїна. Колекція кам'яної пластики, яка зараз є в музеї Яворницького, одна з найбільших у Європі. У ній і рельєфні половецькі баби, і прості та кремезні статуї епохи бронзи. Дізнатися більше про особливості цих історичних пам'яток можна буде вже 4 грудня об 11 годині. Саме тоді планують встановити статую скіфського воїна і провести тематичну екскурсію. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зворушлива історія кохання. У Дніпровському академічному театрі опери та балету готуються до прем'єри. Глядачам представлять оперу «Мадам Баттерфляй». Її анонсували 4 рази та плани порушував карантин. Як актори готуються до вистави та які настрої панують за лаштунками, розкаже наша Дар'я Пшенична. У цій музичній партії до опери «Мадам Баттерфляй», яку написав італійський композитор Джакомо Пучині, відчувається напруга. Там все – і любов, і зрада, і смерть. Вже у п'ятницю актори оперного театру презентують цю виставу своїм глядачам. Вона про зворушливу історію кохання японки Чіо Чіосан і лейтенанта американського флоту Пінкертона. До прем'єри готувалися понад півроку. За цей час вони встигли не лише досконало вивчити ролі, але ще й полюбити своїх героїв, каже артист Віталій Лісковецький. Я взагалі дуже люблю цю партію. Люблю її, передусім по її глибинному змісту, тому що саме в цій опері, в цій партії розкривається синтез двох світових культур – культури європейської і культури східної. Роль головної героїні японки Сузукі виконує Ольга Ус. Її рідкісне мецо-сопрано якнайкраще передає характер персонажа. Солістка ділиться, постійні репетиції її не втомлювали. Вони були в радість. Це завжди наберуть наслаждення, та поиск нових нюансів в музиці, в образі, в краски нові знаходять, чувства нові знаходять. Тому це наслаждення. Кожна мізансцена нагадує японську гравюру. Її підкреслюють костюми і навіть пластика артистів. Екзотичний одяг, світло і музика за задумом режисера мають підсилити емоції. Проте в театрі розкривають не всі таємниці. Деякі родзинки опери поки тримають у секреті. Тут кожен для себе зможе зробити свої виводи в житті, наскільки він правильно поступає в тих чи інших ситуаціях. Актуальна ця тема тим, що
религия, да, с которой мы рождаемся, с которой мы идем по жизни, и ее смена, как это может на каждого человека воздействовать, влиять. У театрі кажуть, вони хочуть порадувати свою публіку. Однак на прем'єру «Мадам Баттерфляй» потраплять не всі. В касах продадуть лише половину квитків від загальної чисельності місць у залі. Все через карантинні обмеження. Тому глядачі будуть у масках, а розсадять їх у шаховому порядку. Зарабатуємо зараз намного менше, так як, во-первых, і посещаємось менше, і абсолютно приостановлено театрально-гастрольна діяльність. Цю оперу анонсували 4 рази. Та кожного карантин через ковід змінював плани. Однак прем'єра все одно відбудеться. Артисти чекають глядачів 27 листопада о 17 годині. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому випуск завершений. Нехай у вашому житті будуть лише гарні новини. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і до нових зустрічей у ефірі.